Сотні тисяч наших краян взяли активну участь у чисельних святкових дійствах, що відбулися у містах і селах Прикарпаття. Пройшли вони весело і гамірно, і, на щастя, переважно без порушень громадського порядку. Як довідалася Любов Галько, без пригод зустріли Новий рік і у Галицькому районі. Для того, щоб новорічні свята і вихідні пройшли безтурботно і весело, щоб ніщо не могло перешкодити доброму настрою громадян, дехто повинен плідно працювати, а дехто – відповідально нести свою службу. У посиленому режимі несли свою службу правоохоронці Галицького району, забезпечуючи громадський порядок. Новорічні свята в Галицькому районі пройшли без особливих надзвичайних пригод. Дрібні порушення були, але це найбільш було пов'язано з тим, що міліція робила зауваження це на те, що в масовому скупченні людей використовували піротехнічні засоби. Також було зафіксовано деякі факти вживання алкоголю в тому місці. Але це були незначні порушення. Працівники міліції зразу ж на місці робили зауваження, намагались цього усунути. Людям, які надмірно, скажімо, в святковий час вжили алкоголь, робили зауваження, рекомендувалось йти додому. Це в цілях тих, щоб не було допущено переохолодження організму даних людей. А так, взагалі, спокійно, все добре у нас пройшло. Перед новорічними святами переведено на посилений режим і службу МНС, яка працювала цілодобово і була готова до будь-яких завдань. Під час новорічних свят на території Галицького району пожеж не виникало. Пожежні підрозділи, пожежно-рятувальна частина міста Галич виїжджали на допомогу, основному надання по витягуванню автомобілів, а також було здійснено організацію надання допомоги рейсовому автобусу з туристами. Також наближаються різдвяні свята, хочеться застерегти щодо поводження, безпечного поводження з піротехнічними приладами, використання відкритого вогню, оздоблення також ялинками, різними горючими матеріалами. А також хочеться побажати всім Нового року, гарних, веселих, різдвяних свят. Про те, як здоров'я мешканців району оберігала протягом вихідних служба швидкої допомоги, розповіла виконуюча обов'язки завідувач відділу швидкої медичної допомоги Марія Соколова. З 31 по 1 2013 рік всього викликів по району, які люди зверталися на швидку, було 83. З приводу переохолодження охолоджень таких не було. Надзвичайних ситуацій теж не було, тільки були з приводу нещасних випадків. Це пошкодження зв'язок нижніх кінців гомілково-ступневого суглобу. З приводу гіпертонічних кризів багато у нас було ускладнених і неускладнених. Також були і судоми. До дітей переважно були з приводу гострої респіраторної вірусної інфекції і гіпертермічного синдрому. Святкуванням, чи щоб такі зверталися на нашу швидку допомогу, не було. Ну, один з приводу такого алкогольного сп'яніння був, йому надана допомога, і він пішов додому.